Сполучені Штати Америки офіційно підтвердили передачу Україні високоточних бомб GLSDB. Тобто це бомби, власне, із модулями коригування, які чітко летять по заданій траєкторії, по координатах. Речник Пентагону Пет Райдер на брифінгу офіційно підтвердив, що Україна отримає від США високоточні бомби великої дальності GLSDB. Про кількість цих бомб поки що не йде мова офіційно, не розповсюджують такої інформації. Чекаємо на обізнані джерела різноманітних видань. Вони то точно скажуть, скільки бомб Україні передали. Як було визнано минулого року, цитуємо Пета Райдера, ми надамо Україні GLSDB бомби в рамках наших спільних зусиль із підтримки обороноздатності, допомоги Україні в сфері безпеки. От поки що з міркувань безпеки не можемо підтвердити конкретні терміни передачі першої партії таких боєприпасів. Але рішення прийнято, і ці бомби Україні може вже і передано, або буде передано найближчим часом. Ну і так само у тих же Сполучених Штатах зараз тривають діалоги, скажімо так, спроби порозумітися і все-таки прийняти рішення щодо оборонної підтримки України. Переконувати республіканців поїхав цього разу генсек НАТО Єнс Столтенберг. Вже генсек НАТО з'явився і розповів, власне, якраз спікеру Майку Джонсону, безпосередньо йому та іншим представникам Конгресу, ось їхнє спільне фото, наскільки це важливо Україну підтримати, проголосувати за оборонну підтримку. Поки що, власне, інші члени НАТО, європейські держави перебрали на себе естафету, ініціативу оборонної підтримки України. І наскільки можуть, справляються з цим завданням, виконують його. Власне, про це говорив Столтенберг, але американська підтримка є життєво необхідною. Ну і, власне, якраз пробував переконати, знайти аргументи, що ця підтримка відповідає стратегічним інтересам США. Єнс Столтенберг у розмові з Майком Джонсоном та іншими представниками американського конгресу. Ну і на цю ж тему висловився і глава ЦРУ, власне, розвідувального управління американського. Вільям Бернс написав окрему колонку для видання Foreign Affairs або міжнародні відносини. І там вже він акцентував на тому, що Росія зазнала колосальних втрат у війні. Тобто вже є результат, власне кажучи, оборонної підтримки України. Це втрати понад 300 тисяч російських військових, 315 тисяч, як пише про це Вільям Бернс. І 2/3 довоєнного танкового парку Росія втратила, навіть не наблизившись до стратегічної мети. Однак потрібно підтримувати Україну і далі, адже Путін вважає, що час працює на нього, на його боці. Будь-яка пауза піде на користь Росії, тому потрібно зберігати темпи західної допомоги Україні. І менш ніж 5% оборонного бюджету США – це доволі скромна інвестиція порівняно зі значною геополітичною віддачею і результатом для Сполучених Штатів і помітною прибутковістю для американської промисловості. Такі аргументи вживає, використовує Вільям Бернс у своїй колонці, своїй публікації для того, аби переконати американський політикум, от, зокрема республіканців, МАГА, республіканців або трампістів, таки проголосувати за оборонну підтримку Україні. Ще одна цитата: для Сполучених Штатів вийти з цього конфлікту в цей вирішальний момент і припинити підтримку України було б голом у свої ворота історичного масштабу. Ну, ось такі яскраві метафори вживає очільник розвідувального управління центрального американського, директор ЦРУ Вільям Бернс. Чи достукається він до, власне, голів і сердець американських, власне, політиків, республіканців, згодом побачимо.